Клієнти Хмельницькгазбуду перейшли до «Нафтогазу». Як не втратити свої гроші? Збільшилися терміни виготовлення біометричних документів. Скільки потрібно чекати та які потрібні документи для оформлення? Право виїздити за межі України. Хто з чоловіків може виїхати за кордон та як? 400 тисяч споживачів природного газу товариства «Хмельницькгазбуд» перейшли на обслуговування компанії «Нафтогаз Україна». Про це Суспільному розповів директор підприємства Андрій Левицький. За його словами, це сталося через те, що «Хмельницькгазбуд» не зміг виконати умови «Нафтогазу» на закупівлю газу за пільговою ціною для фізичних осіб. Проте «Хмельницькгазбуд» працюватиме й далі, постачаючи газ державним установам та юридичним особам. Укладати нові договори із «Нафтогазом» споживачам не потрібно. На обслуговування компанії з 1 травня перейшли автоматично. Проте, якщо за постачання газу в травні вже заплатили, потрібно звернутися до «Хмельницькгазбуду», аби повернути назад свої кошти і вже заплатити «Нафтогазу», розповідає директор підприємства Андрій Левицький. Можна прийти сюди, написати заяву на повернення коштів, тобто звіритись, яка переплата, написати заяву про повернення коштів, принести паспорт, ідентифікаційний код, відповідно квитанції, щоб розуміти, що була оплата. За його словами, ціна на газ залишається тією ж самою. Єдиний момент, що точки дотику контакту, ну, на жаль, у споживачів на сьогодні, крім якогось кол-центру і дзвінків по телефону, відсутні. Тому що, на жаль, постачальник останньої надії не має своїх центрів обслуговування клієнтів в регіонах. Точки контакту «Хмельницькгазбуду», каже директор, є у Хмельницькому, Старокостянтинові, Шепетівці, Ізяславі, Летичеві, Кам'янці-Подільському та Віньківцях. В обласному центрі офіс працює з 8 до 5. Хмельничанка Марія сьогодні прийшла отримати кошти за оплату. Я вже за травень заплатила, але єдиний недолік – багато моїх знайомих не знали, що потрібно переходити на «Нафтогаз». Зараз компанія веде з «Нафтогазом» перемовини, аби передплату клієнтів за травень їм все ж таки нараховували автоматично, говорить Андрій Левицький. І просить клієнтів розрахуватися з боргами за газ, якщо не заплатили до 1 травня. Інакше ця заборгованість перейде до «Нафтогазу». Ми зв'язалися з прес-службою компанії «Нафтогаз Україна». В інтерв'ю нам відмовили через воєнний стан та надали інформацію про рахунки за спожитий газ у травні та червні на їхньому офіційному сайті. Як отримати платіжки та сплатити за газ, ви бачите зараз на екрані. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельничанка Олена Балишина прийшла з донькою отримувати її закордонний паспорт. Жінка розповідає, свій робила кілька років тому. Тоді очікувала документ 2 тижні. Для доньки терміновий робили довше. 3 тижні назад подавали на закордонний паспорт. Документи, мій паспорт, код ідентифікаційний і свідоцтво про народження дитини. Головна спеціалістка зі зв'язків з громадськістю управління Державної міграційної служби України в Хмельницькій області Ірина Здоровик розповідає, під час воєнного стану терміни виготовлення закордонних паспортів змінилися. Терміни раніше були такими. Це 7 робочих днів у терміновому режимі, якщо це закордонний паспорт, і 20 робочих днів у нетерміновому режимі. Наразі про ці терміни говорити важко, тому що ми спостерігаємо проблеми з доставкою необхідних матеріалів. Термін виготовлення біометричних документів наразі є збільшеним, тому орієнтуємо людей зважати на це при подачі документів. Ірина Здоровик каже, зараз найчастіше подають документи для закордонного паспорта жінки та діти. Для дітей потрібне їхнє свідоцтво про народження, ідентифікаційний код за наявності, паспорт одного з батьків та фото, яке роблять на місці подання документів. Для дорослого потрібен український паспорт, ідентифікаційний код та закордонний паспорт, якщо був раніше. Вартість виготовлення таких документів, за словами Ірини Здоровик, у нетерміновому режимі – 733 гривні, у терміновому – 1085. При подачі документів потрібна квитанція про оплату. На терміналі от, у нас є от, закордонні айдішки. Дізнатися, чи готові документи, можна самостійно, каже Ірина Здоровик. На сайті ДМС України розділ «Перевірка стану оформлення документів». Там відображається повноцінно, на якій стадії знаходиться її документ. Ірина Здоровик розповіла, що зараз можна за один візит подати документи на виготовлення паспорта громадянина України та паспорта для виїзду за кордон. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Після повномасштабного вторгнення Росії координатор об'єднання волонтерів «Захист» Олександр Баурін разом із іншими волонтерами привозить українським захисникам автомобілі та іншу гуманітарну допомогу за кордону. Чоловік допомагає військовим з 2014 року. Зараз каже, щоб виїхати з України, йому потрібний дозвіл. В Україні вже обмаль різної техніки, тепловізорів, дронів. Нам легше їх знайти за кордоном, придбати там і перевезти їх сюди. Дуже багато потрібно зробити документів. Сам Олександр привозив авто для військових з-за кордону двічі. Каже, планує їхати втретє. Про правила виїзду за кордон під час дії воєнного стану чоловіків від 18 до 60 років, які перевозять гуманітарний вантаж, телефоном розповів керівник прес-служби Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України Роман Павленко. Ці чоловіки мають право на виїзд за межі України за наявності інформації у інформаційній системі «Шлях», адміністратором якої є Міністерство інфраструктури, за наявності відповідного паспортного документа, а також за наявності рішення відповідної обласної військової адміністрації. Вони зобов'язані у 30-денний термін повернутися на територію України. 609 дозволів військовозобов'язаним видала Хмельницька військова адміністрація з початку повномасштабної війни для виїзду за кордон з метою перевезення гуманітарної допомоги. Про це розповів голова адміністрації Сергій Гамалій. Це або має бути медичний вантаж, або ми випускаємо водіїв гуманітарних вантажів. Ми також надсилаємо дані цих людей до органів Нацполіції, до Служби безпеки щодо того, чи можуть вони виїжджати. Ми даємо дозвіл легковим автомобілям виїжджати одній особі. Якщо це бус, то дві особи, щоб могли замінитися. Виключення становлять, коли, наприклад, їдуть за автомобілями для Збройних сил України. Тоді в легковому автомобілі може бути і більше людей. Роман Павленко каже, з травня виїздити за кордон за наявності підтверджуючих документів мають право міжнародні перевізники, залізничники та спортсмени. Зокрема, Роман Павленко також називає такі категорії чоловіків. Визнані непридатними до військової служби та виключені з військового обліку. Чоловіки, які постійно проживають за кордоном. Здобувачі фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за кордоном. Немає обмежень стосовно виїзду за кордон чоловіків віком від 18 до 60 років, що є інвалідами. Чоловіки, які супроводжують осіб з інвалідністю. Олександру Сичову 45 років, він батько чотирьох неповнолітніх дітей. Чоловік каже, через повномасштабну війну вони виїхали з матір'ю за кордон. Олександр планує влітку навідати сім'ю. Зараз вони перебувають в Бельгії, вже пройшло 3 місяці. Я не поїхав з ними, тому що думав, що це війна швидко закінчиться. Я планую їх відвідати цього літа. Чоловіки призовного віку, які самостійно виховують неповнолітню дитину або мають таких на утриманні троє і більше, розповідає Роман Павленко, можуть виїздити за кордон при наявності закордонного паспорта, свідоцтва про шлюб та таких документів. Посвідчення багатодітної родини і свідоцтва про народження дітей, якщо вони вже за кордоном, якщо він їх не супроводжує. Якщо він буде супроводжувати, то відповідно вони будуть мати документи на руках. Окрім таких категорій чоловіків призовного віку, є й інші, яким виїзд дозволено, розповідає Роман Павленко. За його словами, для кожного індивідуального випадку потрібен свій перелік документів. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська, новини на Суспільному, Хмельницький. Станом на 23 червня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 34 430 російських військових. Противник втратив 1504 танки та 3632 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 756 артилерійських систем та 240 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 216 літаків, 183 гелікоптера та 137 крилатих ракет. За 120 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 14 кораблів та катерів. В центрі Хмельницького планують заборонити музику. Де та хто це буде контролювати? Випуск під час війни. У художній школі обласного центру вручили свідоцтва. Богдан хотів, щоб наш син виріс справжнім українцем. Історія вдови загиблого азовця. У Хмельницькому на вулиці Проскурівська планують заборонити вмикати фонову музику на відкритих майданчиках, кафе, ресторанів та інших закладів. Також на Проскурівській, де розташована Алея Героїв, планують заборонити виступи музикантів. Про це Суспільному повідомив заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. За його словами, після прийняття рішення заборона діятиме до закінчення воєнного стану в Україні. Чиновник додає, у середині закладу вмикати музику буде дозволено, якщо заклад буде дотримуватися заборони використання російськомовного контенту.
Контролюватиме виконання рішення муніципальна дружина зі взаємодією з правоохоронними органами. 103 учні цьогоріч закінчили Хмельницьку художню школу. Про це розповіла директорка закладу Лідія Нікітюк. За її словами, це на кілька випускників менше, ніж торік. Випускники 4-го В-класу отримують свідоцтво про початкову мистецьку освіту. Дар'я Кирилюк, окрім свідоцтва, вручає ще й грамоту за успішне навчання. Я вчилася з 0-го класу до 4-го 5 років. Вона мене навчила малювати дуже добре. Багато дала мені. Я би хотіла щось пов'язати з малюванням. Я би хотіла стати дизайнером інтер'єру. Випускники 4-го Б-класу після вручення свідоцтв про початкову мистецьку освіту разом із викладачами та батьками зібрались у своєму навчальному класі. Там вони розставили випускні роботи. Пускаємо вас, як пташок, в добрий путь. Летіть, несіть нам славу, гордість і собі, самосверджуйтеся. Я от на кожну роботу я дивлюсь і не можу залишитися байдужою. Випускна робота учениці 4-го Б-класу Анни – відображення подій в Україні. Я хотіла нею підтримати усіх українців, тому що самі співаки складають пісні, письменники пишуть вірші, а я як художниця теж могла щось принести в цю історію. За словами випускника 4-го Б-класу Богдана, його приголомшили події в Маріуполі. Тому він виразив емоції, які його переповнювали у своїй випускній роботі. Я хотів зобразити весь біль українського народу і весь сум, який зараз переживає Україна, наша країна. Класний керівник 4-го Б-класу Вадим Піщерський після 24 лютого у теробороні. Каже, на кілька годин відпросився на випуск своїх учнів. Я задоволений роботами, задоволений те, що є концепт кожної роботи, є думка, свого роду рефлекс на сучасність, на теперішній час, це важливо для свідомого художника. Викладачка художньої школи Надія Борецька, яка працювала з учнями 4-го Б-класу 2,5 роки, оцінює роботу випускників так. Діти мислячі, я пишаюся ними, роботи актуальні, сучасні. Тобто можна сказати, що це роботи практично професійних мислячих художників. Діти випускні свої роботи онлайн робили. Тому це 98% їхня сила, їхня потужність, їхні знання, ті, що вони тут здобули в художній школі. Як розповіла директорка Хмельницької художньої школи Лідія Нікітюк, цьогоріч випустилося 9 четвертих класів. 103 учні отримали свідоцтво про закінчення художньої школи і отримання початкової мистецької освіти. Вони видаються після 4 років навчання. У них є різна спеціалізація, тому що в нас є образотворче мистецтво, є декоративно-прикладне мистецтво. Тому в нас образотворчих класів більше, декоративно-прикладних класів трошки менше. Дитина може вступати до різних вузів спеціалізованих, мистецьких. Це відіграє певну роль, тому що дитина навчалась, дитина має багаж знань, тому свідоцтво відіграє свою роль. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні, 23 червня, 9 територіальних громад Хмельниччини отримали сертифікати на 40 пральних та 40 сушильних машин. Планується, що у 9 громадах Хмельниччини облаштують пральні для внутрішньопереміщених осіб. Про це Суспільному розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Сертифікати на пральні та сушильні машини отримали такі громади. Їх перелік ви зараз бачите на екрані. Як повідомив Сергій Гамалій, проєкт реалізовується в рамках співпраці з міжнародною організацією з міграції. Наразі, за словами Сергія Гамалія, на Хмельниччині проживає 147 тисяч переселенців. Хмельничанин Богдан Демчук служив у полку «Азов» та загинув у Маріуполі під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вдова загиблого Надія розповіла Суспільному. Її коханий Богдан мріяв після закінчення контракту відкрити власне СТО та восени повезти сина Михайлика до першого класу. З майбутнім чоловіком Богданом Демчуком Надія познайомилась у соцмережі у 2016 році. Він служив у військовій частині в Рузуфі на Донеччині. Надія жила в Мангуші. За кілька днів переписки Богдан запропонував зустрітися. Через місяць він мені запропонував, каже, збери речі, ми їдемо до мене додому. Ми приїхали, познайомилися його зі всією родиною. Ми у нього побули вдома десь 2 тижні. Потім я узнала, що я забеременіла від Богданчика.
Він дуже був рад. Ми тільки пішли на УЗІ, так він одразу, все, ми рожаємо. Вже всім взяв, позвонив своїм друзям, з ким він служив, і сказав, все, ми беременні, ми рожаємо. Що вихідних Богдан намагався вивести сім'ю на природу. Він любив рибалити, навчав цьому малого сина Михайлика. Він був найкращим чоловіком та батьком, каже Надія. Для дитини він нічого не жалів ніколи, от все от купляє. Він як сказав, я працюю для того, щоб у сина було все. Так воно дійсно і було, що для сина він нічого не жалів. Сина для нього було, ну, все для нього було. Сина – це найкращий, як і для мене зараз, то що це татовина копія, як-никак. Це для нас найкраще, мабуть, чудо, що произошло. Пам'ять сталася від Богданчика. 15 лютого 2022 року, в день народження сина Михайлика, Богдану зателефонували та сказали приготувати тривожну валізу для можливої евакуації, пригадує Надія. Тоді, каже, запропонувала йому виїхати за кордон. Він сказав, я нікуди не поїду, так як я вже був в зоні АТО, тут моя рідня живе, тут мій син живе на українській землі. І він, як би, мені сказав, ні, я буду до кінця стояти за Україну. І він там залишився. 24 лютого Надія востаннє бачила Богдана, коли він саджав її сином до евакуаційного автобуса до Запоріжжя. З чоловіком, перебуваючи вже у Хмельницькому, спілкувалася через голосові та відеоповідомлення. Каже, знала, що йому важко на Азовсталі. Він, виходить, написав, якщо з ним щось трапиться, то якби, щоб син рос на території України, щоб нікуди він не їхав назад, в Маріуполі, та по ДНРам, зараз все. Він одразу мені сказав, щоб ви були на території України. Я хочу, щоб син виріс щирим українцем. 29 квітня вранці вона отримала від нього останнє повідомлення. Наступного дня зателефонував молодший брат Богдана Олег, який разом з ним перебував на Азовсталі. Він каже, Богданчика нема. Потім патронажна служба також позвонила і сообщила, що у них був виїзд. Там їх було 8 чоловік, виходить. 4 вижили, 4 загинули прямо на місці. Сину Михайлику про загибель тата Надія не могла сказати. Натомість бабуся Тетяна сказала, що тато став зірочкою в небі. Богдан не дожив до свого 27-річчя півмісяця, каже мати Тетяна Демчук. Та додає, зараз у полоні її молодший син Олег, який теж служив у полку Азов. Вона хоче, щоб про них не забували. Тому що вони дуже в критичній ситуації, їх треба дуже обміняти, тому що, я ж кажу, чим довше це буде продовжуватись, тим може хуже бути. От і все. Навколо азовців багато дуже спекуляцій і всяких домислів, слухів і байок. Не тільки боронили свій край, свою Україну. Вони її люблять безмежно. І любили, і будуть любити. І ми ждемо, що найшвидшого обміну. Ждуть його рідні і переживають, і надіються, що все буде добре. Надія не вірить у смерть коханого, доки не побачить тіла. І сподівається на диво. Вона досі пише йому повідомлення, каже, так легше переносити біль. Указом президента України обох азовців Богдана та Олега Демчуків нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Богдана посмертно. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.